Сьогодні у програмі через загострення конфлікту на Донбасі глави МЗС Нормандської четвірки зустрінуться у Німеччині у середу. Барак Обама готується виступити перед Конгресом зі щорічною промовою про стан держави. Сполучені Штати матеріально і кадрово допоможуть Україні провести реформу поліції. Ви дивитесь програму Української служби Голосу Америки «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Через ескалацію конфлікту на Донбасі у середу, 21 січня, у Берліні відбудеться чергова зустріч у нормандському форматі за участі керівників МЗС Німеччини, Франції, України та Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини. За словами голови німецького МЗС, з ініціативою проведення зустрічі виступили Україна і Росія. Ми опинились перед загрозливою ситуацією через активізацію боїв на Сході. Ми мусимо запобігти ще більшому загостренню конфлікту між Києвом та Москвою. Ми мусимо докласти для цього максимум зусиль, заявив Штайнмаєр. Конфлікт між Україною та Росією та діючі санкції щодо Росії стали однією з причин погіршення прогнозу зростання світової економіки на 2015 рік, повідомляє МВФ. В оприлюдненій 20 січня доповіді World Economic Outlook МВФ прогнозує зростання світової економіки на 3,5% і у 2015-му і 3,7% у 2016 році, скоротивши позитивні очікування на 0,3% в обидва ці роки. Експерти кажуть, що нові позитивні для зростання економіки чинники, зокрема зниження цін на нафту, нейтралізовані негативними тенденціями, серед яких наслідки попередньої глобальної кризи і зниження потенційного зростання у багатьох країнах. У цілому знижений прогноз для країн, що розвиваються. Найбільше це стосується великих експортерів нафти – Росії, Нігерії та Саудівської Аравії. Ріст європейської економіки також загальмувався через неузгоджену політику та різний фінансово-економічний розвиток країн Союзу, а також через загострення відносин з Росією і конфлікт в Україні. Сполучені Штати, які влили в економіку мільярди доларів, стали єдиною серед провідних економік світу, для якої прогноз на 2015 рік поліпшений до 3,6. Це на 0,5% більше, ніж у попередньому звіті МВФ. Президент Обама сьогодні буде хвалитись успіхами економічної політики свого уряду у своєму щорічному зверненні про стан держави у Конгресі. Його рейтинг підтримки серед американців зріс до 50%, незважаючи на поразку демократів на листопадових виборах. Очікується, що під час свого виступу він запропонує нові програми для покращення життя середнього класу американців та запропонує підвищення податків для найбагатших. Не обійде він стороною, як очікують, і російсько-український конфлікт та загрозу тероризму у світі, розповідає Богдан Цюпин. Президент Обама вперше за свою каденцію буде виступати у Конгресі, обидві палати якого контролюють його ідеологічні опоненти – республіканці. Але Обама прагнутиме розвивати успіхи низки його останніх рішень та ініціатив. Я не бачу, що президент був пригнічений осінньою поразкою його партії. Я вважаю, що він натхнений реакцією на його кроки щодо імміграції стосовно Куби. Американці люблять рішучість, їм подобається дієвість, їм подобаються ті, хто веде нас вперед. У порівнянні з листопадом кількість громадян, які схвалюють діяльність президента, зросла на 10%. Оскільки в Конгресі його союзників тепер бракує, Барак Обама вирішив більше звертатися безпосередньо до народу. Відродження Америки реальне. Нехай там не розповідають щось інше. Мені залишилися лише 2 роки на посаді, тому я не хочу чекати дня звернення, щоб розповісти про те, чим славна наша країна і як ми можемо зробити її ще кращою. Покращити, за словами Обами, треба добробут середнього класу, тобто більшості американців, і при цьому більше допомагати малозабезпеченим. Зокрема, у планах президента виплати для сімей з дітьми, зробити доступнішим придбання житла, а також фінансувати з бюджету навчання у так званих громадських коледжах. Питання в тому, звідки на це взяти кошти. Барак Обама готовий запроваджувати нові податки на багатших американців та збільшити стягнення з банків.
республіканці, завжди запеклі противники високих податків, готуються жорстко протистояти з Білим домом. Вони негайно взялися за втілення власних ідей, які часто суперечать думці президента. На перших місцях будівництво нафтопроводу Keystone з Канади до південного узбережжя США, а також переглянути рішення Обами про припинення депортації деяких категорій іммігрантів. У нових політичних умовах Барак Обама все ж має один козир. У нього є право вето. Упродовж двох наступних років ми не будемо мати досить голосів, щоб подолати президентське вето. Тому нам треба буде систематично планувати свої законопроекти на противагу. Експерти не беруться передбачити, чим закінчиться таке протистояння – повним паралічем реформ чи компромісними рішеннями. Політолог Леонард Штейнгорн вважає, що Обама має сьогодні психологічну перевагу. Він натхнений останніми досягненнями. Були побоювання щодо поширення Еболи, а зараз він може сказати, що наші фахівці та уряд спрацювали добре, і в нашій країні серйозної проблеми нема. Дії принесли результат. У цьому дусі він може говорити і про те, що діється на Близькому Сході. Президент Обама також наполягає, що спрацьовує і його політика запровадження жорстких санкцій стосовно Росії. Російська економіка зазнала серйозного удару. Опоненти зауважують, що це не зупинило підтримувану Росією війну на Донбасі. Сьогодні ввечері ми, ймовірно, почуємо відповіді президента США, принаймні на деякі з цих запитань. Богдан Цюпин, Голос Америки. Сполучені Штати, окрім фінансової та військової допомоги, відправляють до України і своїх експертів. Низка з них тренуватиме нових українських поліцейських, з набору яких розпочинається реформа МВС. Майже 4 тисячі претендентів на посади в українську поліцію подали заяви протягом доби. За декілька місяців після ретельного відбору та тренінгів вони вийдуть патрулювати вулиці Києва, а згодом і інших міст. Нову службу обіцяють зробити максимально прозорою та некорупційною, розповідають наші київські кореспонденти. В центрі реєстрації кандидатів в нову патрульну службу столиці яблуку ніде впасти. Десятки претендентів заповнюють анкети і здають документи. Лише за добу знайшлося майже 4 тисячі бажаючих. Більшість з них, як колишній ветеринар Віталій Щеглов, ніколи не служили ані в міліції, ані в ДАІ. Каже, вірить, що нова поліція може бути некорумпованою. Хочу змінити відношення людей до поліції, змінити країну на краще. Заступник міністра внутрішніх справ Екас Гуладзе не приховує радість. Здається, сама не чекала такого інтересу. Пояснює, претендентів чекає жорсткий відбір і навчання. Вимоги до поліцейських надвисокі, але передбачений заохочення. Перше рішення, яке ухвалило керівництво МВС, зарплати і матеріально-технічне забезпечення будуть покращуватися лише реформованим підрозділам, щоб не витрачати наявні обмежені ресурси на всю систему і щоб досягти результату. Про перші успіхи переповідає американському дипломату, адже реформування української міліції підтримують Сполучені Штати як фінансово, так і порадами. Сполучені Штати привезуть до Києва найкращих інструкторів. Вони поділяться тим, як поліція працює в Америці і країнах Європейського Союзу. Ці люди мають досвід успішного реформування правоохоронних структур в інших країнах. Перші підрозділи нової поліції почнуть патрулювати столичні вулиці вже влітку, трохи згодом по всій країні. Руслан Дениченко, Оксана Льгостова для Голосу Америки, Київ. Тиш час тайм. Продовжуємо випуск. Тероризм та російська агресія є виразними загрозами для безпеки Європи. Про це у Римі заявив Мартін Демпсі, голова комітету керівників штабів США. Демпсі відзначив, що для того, щоб відповісти на кожну із цих загроз, знадобиться інший тип співпраці між США та Європою. Він також заявив, що наявність цих загроз зближує США та їх союзників. Український уряд поєднує тероризм з російською агресією. Бойовиків на Сході називають терористами і просять ЄС та США визнати ЛНР та ДНР як терористичні організації. Про те, як бачить цей процес посол США в Україні у Джефрі Пайета, запитали наші київські кореспонденти.
Формальне визнання Сполученими Штатами, ДНР і ЛНР терористичними організаціями лежить у юридичній площині. Воно має вирішуватися у Вашингтоні. Але я буду відвертим. Викрадення журналістів, зокрема американських, викрадення, катування та вбивство представників місцевого самоврядування в Слов'янську, організація вибухів, скажімо, як нещодавно в Харкові, без жодного сумніву терористичні дії. Але формальний бік справи – це інше питання, і, як я сказав, воно вирішуватиметься у Вашингтоні. За підозрою до підготовки бомбового нападу сьогодні на півдні Франції затримали 5 громадян Росії, вихідців з Чечні. Агентство Reuters з посиланням на джерела у французькій поліції повідомляє, що з заарештованих вилучили вибухівку. Випадок поки не класифікують як тероризм. За однією з версій, затримані чеченці могли готуватися до атаки на конкуруюче чеченське злочинне угруповання. Російське посольство у Франції підтвердило факт затримання громадян їх країни. Франція і Європа загалом залишаються у стані підвищеної готовності через загрозу нових терактів. За останні дні було проведено кілька антитерористичних операцій у Бельгії, Нідерландах, Німеччині, Болгарії та Греції. У Європі вважають, що тероризм не має кордонів, і з цією проблемою треба боротись спільно. Напередодні лідер Євросоюзу закликали арабські країни приєднатись до боротьби з цією загрозою у світі. Питання протидії глобальному тероризму буде серед основних на порядку денному Давоського форуму, що відбувається у Давосі, розповідає Ярина Матвійчук. Мусульмани багатьох країн світу цими днями протестують проти карикатур на пророка Магомета, а публічну підтримку релігійної сатири вони вважають образливою. Серед інших, у понеділок тисячі людей вийшли на вулиці чеченської столиці. Промосковський керманець Чечні Рамзан Кадиров заявив, що Європа не зробила належних висновків із нещодавних кривавих подій в Парижі. Він заявив, що чеченці будуть готові померти, щоб зупинити тих, хто поплюжить ім'я пророка. Влада Франції організувала вуличні шоу з гаслами на підтримку вседозволеності, і це призвело до кровопролиття. У шоу взяли участь президенти, прем'єри, королі. Це дає нам законне право говорити, що за інцидентами з карикатурами можуть стояти влада та спецслужби країн Заходу. Ми твердо заявляємо, ми ніколи і нікому не дозволимо ображати ім'я пророка Магомеда. За повідомленнями міжнародних ЗМІ, сьогодні у французькому місті Безьє поліція заарештувала 5 громадян Росії чеченського походження за підозрою у підготовці теракту. Під час арешту, за попередньою інформацією, у затриманих вилучили зброю та вибухівку. Через загрозу тероризму країни ЄС посилюють заходи безпеки. Поліція активно шукає зв'язки до терористичних осередків у Європі. Водночас французька поліція визнає, що їхні органи безпеки потребують модернізації. Французька кримінальна база відстає на десятиліття. Вона не є інтерактивною, різні підрозділи поліції не мають до неї доступу. Її не оновлюють, там є дані, яких там не повинно бути. Натомість важливі дані відсутні. За даними європейців, внаслідок терористичних атак більше людей гине у мусульманських країнах, аніж у країнах Заходу. А відтак лідери ЄС звернулись до колег із Ліги арабських держав із закликом об'єднатися у боротьбі з терористами. Генеральний секретар Ліги арабських держав погодився на пропозицію співпрацювати проти радикалів, утім наполягає лише мирним способом. Ліга арабських держав не вступає в альянси, вона не має бажання брати до рук зброю. Ми говоримо про комплексну протидію – філософську, економічну, релігійну, освітню, за допомогою медіа, у школах. Усі ці чинники мають бути застосовані, але ми не маємо нічого спільного з військовою частиною питання. Питання протидії тероризму обговорюватимуть цього тижня у швейцарському Давосі, де з 21 по 24 січня пройде Всесвітній економічний форум. Тероризм не можна подолати на національному рівні. Для цього необхідна міжнародна співпраця. На думку засновника форуму, світові лідери мають докласти більше зусиль у координації їхніх дій для боротьби з тероризмом. Охорону Давоського форуму забезпечуватимуть не лише поліція та приватна охорона 2,5 тисяч учасників. До заходів безпеки залучили також 4,5 тисячі швейцарських військовослужбовців. Ярина Матвійчук, Голос Америки. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.